вчорашні події на тракторному заводі. Значить, по лінії 102 на службу надійшло повідомлення від заступника охоронної фірми тракторного заводу Олійника Юрія Миколаївича про те, що близько 14:40 невідомі люди в формі одязі зеленого кольору зайшли на територію заводу з метами, схожими на зброю, з засобами. При виїзді слідчої оперативної групи встановлений такий факт. Прибували там люди. На даний момент всі ці події внесені до єдиного обліку. Слідчою групою встановлені всі учасники події. І на сьогоднішній день проводиться подальша перевірка по встановленню всіх подій, які відбулись, всіх осіб. Встановлюється їх причетність як до так званого батальйону Дніпро-1, так і до охоронних фірм, які здійснюють там охорону на даному заводі. Слідством проводяться інші заходи по здійсненню перевірки і встановленню всіх фактів, які відбулись вчора. Подія там відбулась буквально до 5-ї години. В 5-й годині вся ця ситуація була вже, скажімо, погоджена. Розійшлись і власники фірм і інших підприємств, які знаходяться на території заводу тракторного, виварного тощо, вони між собою вже з'ясовують обставини і проче у законодавчому полі, де через суд, де прочі всі прекрасно знають, що там ця ситуація вже тягнеться не перший рік. І ті свої непорозуміння, вони вже вирішують в законодавчому полі і з арбітражними керуючими, і судовому порядку, і інше. В мене коротко по ситуації. Скажіть, а чи має право батальйон на владі? Дніпро-1 це зносить або на владі? Ні, це не надо. Але до підпорядкування ОМВС, так? Міністерство. Чи має право вони брати участь? Ну, ми не готові сказати, що це саме були бійці батальйону Дніпро, так як особою встановлені, їх причетність до батальйону Дніпро зараз з'ясовується. У них було багато зброї, автомати, ще там пістолети. Чи були в них дозволи на цю зброю? Представляли вони що-небудь, якісь документи? Все ж таки людина просто з автоматом чи з пістолетом не може по вулиці собі ходити чи на завод. Слідчо-оперативна група, яка проводила з ними вчора заходи, опитувала, встановлювала, і зараз з'ясовується це вдосконалення в межах провадження. Тобто вони поїхали на Дніпропетровщину до себе вже? Ну, повернули, звідки вони приїхали? Не готові сказати, куди вони поїхали, бо слідство це встановлює зараз, і в межах провадження це буде з'ясовано остаточно. Особи, які всі приймали там участь, встановлені. Тобто наразі невідомо, чи в них була зареєстрована зброя, близько 20 озброєних людей. Їх не затримали, навіть попри те, що не було з'ясовано, чи була в них зброя законна в руках. Якби були підстави їх затримувати, я думаю, слідчі їх обов'язково затримали. Я так думаю, що слідство все-таки особи встановлені, з'ясовуються, і якщо будуть підстави, то будуть затримані однозначно. Тобто, маючи зброю в руках, жодних підстав їх затримувати не мали. Вони не чинили, значить, протизаконних дій якихось, вбиваючись на підприємство. І не встановлено, чи це бійці саме. Коли буде проведено остаточне розслідування слідством, тоді будуть дані вже остаточні результати, повідомлено остаточне рішення по завершенню судового розслідування. Ви ще кажете, внесли до єдиного обліку. Можете мені пояснити, бо може щось трошки не так розумію. Тобто кримінальні провадження якісь відкриті, чи це просто в журнал внесено дану подію? Внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Це значить, можна сказати, що це були все ж таки бійці батальйону. Раз їх міліція відпустила зі зброєю, значить це були бійці батальйону. Питання в іншому, хто їм дав наказ поїхати? Зараз в межах розслідування це встановлюється. Бо якщо б це були сторонні люди, якщо це були сторонні люди, їх зі зброєю не випустили. Ну, слідство у нас незалежне, проводить розслідування, проведена буде повністю остаточна перевірка, встановлено, причетні вони до батальйону чи не причетні. Тоді буде додатково даний коментар по завершенню повної перевірки слідством. Люди приїхали зі зброєю і уїхали зі зброєю, не в тому напрямку, в який час. Міністерство це так само взяло на контроль цю подію і так само проводить свою перевірку.